второй тур президентских выборов прошел без серьезных системных нарушений, способных существенно повлиять на результаты голосования, заявляют в областном комитете избирателей Украины. Однако, кроме попытки удалить наблюдателя, на одном из участков Березовского района имели место и другие грубые нарушения. Абсолютно бурливий випадок мав місце в селі Мирна Біляївського району, де комісія ще до завершення процесу голосування почала складати протокол про результати голосування. Це безпосередньо заборонено діючим законодавством, тобто законодавством однозначно заборонено складати протокол до завершення процедури голосування і сказано, що протокол складається тільки під час засідання, на якому відбувається підрахунок голосів. В противотуберкулезном диспансере голосование началось в 8:45, так как там не могли собрать кворум для начала работы избирательного участка. Также в комитете прокомментировали нашумевшую новость о подозрениях к принудительному голосованию в Александровской психиатрической больнице. Оскільки спостерігалась система и повідомлення громадянами один за одним сторонній людині результатів свого волевиявлення, ми, як незалежні спостерігачі за виборчим процесом, розглядаємо це як ознаки можливого контрольованого голосування, а також можливого примусу до голосування. Отсутствие наблюдателей на нескольких участках также не могло существенно повлиять на результаты голосования. В целом, в Украине явка избирателей в этом туре была также высокой, но несколько ниже, чем в первом туре. 62% против 63,5% ранее. Обработано по состоянию на 6:30 вечера 99,78% бюллетеней. Владимир Зеленский набирает чуть более 73%, а действующий гарант Петр Порошенко – 24,46%.